Сплутав корінні народи з національними меншинами, говорив про змішану кров та порівняв Україну з Третім рейхом. Російський диктатор Владимир Путін в коментарі своїм пропагандистам обурився законопроєктом про корінні народи України. До таких, згідно з документом, відносяться кримські татари, караїми та кримчаки. Відсутність переліку росіян неабияк роздратувала агресора. Путін назвав це ударом, який буцімто змусить представників російської меншості бігти з України від переслідувань та натякнув на нібито нацистські практики в нашій країні. Само по себе деление на коренные, первосортные категории людей, второсортные и так далее, это уже точно совершенно смахивает, напоминает теорию и практику нацистской Германии. А как быть людям со смешанной кровью? Как быть? Сам Зеленский еврей по национальности, я не знаю, у него может быть там и какие-то кровь намешанная. Что делать вот с этими людьми? Их что, сейчас будут, как в нацистской Германии, мерить им черепа, другие части тела циркулем и определять? В Офісі президента України випад Путіна назвали дивним і додали, що жодна нацменшина, зокрема і росіяни, не упосліджена. А голова Меджлісу Рефат Чубаров впевнений, що диктатор звертався саме до кримських татар. У вчорашньому інтерв'ю Путіна були прямі випади проти кримських татар, оскільки він довго собі дозволяв дуже костровато, дуже абсолютно алогічно коментувати проєкт закону про корінні народи. Практично Путін вчора в своєму інтерв'ю проявив себе таким політиком, якому абсолютна концентрація ксенофобії, шовінізму, ненависті до України.